Людмилі Кочерженій 85. 50 із них вона живе у цьому будинку. Поруч із ним розпочали будівництво. Відтак жінка боїться, що дім знесуть, а усіх мешканців відселять. Декому із них, каже, вже пропонували продати свої квартири. Втім, людей не влаштовує ціна, яку дають за житло. Тож вимагають, аби їм надали рівноцінні приміщення у цьому ж районі. Або гроші, за які можна купити гідну оселю. По поводу продажі квартир ходять непонятно хто, які люди. І що пропонують. І все це робиться під ковром, розумієте? От, наприклад, продана эта квартира. Еще там мы не знаем, продан или нет, там целый ряд квартир на первом этаже, где вот эти трубы загорелись. Эта квартира продана. Окна, вы уже об этом говорили. Мы мерзнем в том-то плане. И вот случается буквально несколько дней тому назад пожар. Тож люди бояться, що тих, хто не погодився продавати свої квартири, просто спалять. Ми боїмося, що нас виселять, просто виселять. На этого, вот. Сожгут і виселять. Вода теж відключена, тому що із-за того, що тут все винесли, вода теж відключена вот в цій пристройці. Замерзли труби. Людей виживають, виселяють любими способами. Для застройки дальнейшей Ермолаевым торгового центра. То есть есть проект, который все видели, он в интернете существует. Вот здесь за забором он заканчивается. Но он готов здесь тоже строить дом, торговый центр, вернее. Никто реконструировать это, естественно, не будет, потому что людей выселяют. Сегодня перед отъездом почитал, что типа под реконструкцию. Но для этого, извините, такими способами, когда отрезают газ, вот, который пожар здесь был и так далее. Так, за останні кілька років у Дніпрі знесли цілі квартали, говорить експерт із забудов Микита Реутов. По опыту того, что произошло на Южной, то есть люди до последнего судились, думали, но выкинули их просто на мороз. Потому я думаю, что там, если с отселением, если люди сами не согласятся на условия, которые предлагает застройщик, то я думаю, дом просто снесут. И в наших реалиях, когда пишется реконструкция, в основном происходит снос. Южная 9 снесли, 11 снесли, Потаржинского 30 снесут, переулок 5-7 Шевченко снесут. То есть, ну, там, в принципе, снесут все. Будинок 39 на вулиці Шевченка зносити не будуть. На це є відповідні документи та креслення, запевняє Надія Лештва, яка опікується культурною спадщиною Дніпра. Це не є пам'яткою культурної спадщини, але є об'єктом культурної спадщини значною історичною забудовою. Згідно ДБН планування та забудова територій державних будівельних норм, значна історична забудова в межах історичних ареалів не передбачена під знесення, заборонена. Сьогодні якраз будуть проходити слухання по цьому кварталу, і там видно на кресленнях, що цей будинок зберігається. Він не йде під знесення, і він є на мапах планувальних обмежень. На громадські слухання, на яких мали обговорити подальшу долю забудов у цьому кварталі, прийшли лише мешканці. Ні архітектори, ні представники забудовника не з'явилися. Відтак збори перенесли. У фірмі «Алеф», яка тут будує, коментувати будь-що відмовились. Запевнили, зводять все законно. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».